«Вітіскоп». На зустріч власників клубів прем'єр-ліги, те, що та інформація, яка дійшла до нас, а нічого там не змінилося. Все як було, так і є між цими людьми. Вони все одно не вміють між собою серйозно домовлятися. Ну, тобто всі ці ідеї, а давайте стільки. Ніхто не сказав, давайте порахуємо, скільки ми можемо. Давайте зробимо 16, а нема на сьогодні 16. Ідея була 12. Теж ідея суперечлива. А таке враження, що кожен там висловлював свої ідеї і не намагався почути інших. Почали говорити, що є проблеми з атестацією. Теж те, що там, як воно обговорювалося, таке враження, що власники починають шантажувати. Та будуть у нас проблеми, то не буде нашого клубу. Куди ви без нас подінетесь? Це не конструктивний діалог, я вважаю. І рішення 16, буде 16, їх нема. Давайте не будемо брехати собі. Їх немає на сьогодні. 16 яких? Кривих, косих, ледь живих? Не знаю. Тобто, взагалі, бажання знайти цифру спочатку, а потім підігнати під цей чемпіонат, абсолютно недоречне. Врешті-решт, якщо у нас буде їх 15, треба грати 15. Краще 15 живих, аніж 16 напівживих. Ну, ми навіть не говоримо про стабільних і те, що взагалі обов'язково у клубів є там запас міцності. Ні, цього просто не може бути в сучасних умовах, це потрібно розуміти, і проблеми можуть виникнути у будь-кого. Але 16 – це ідея. Я побачив в цій зустрічі надто багато популізму. І прикро, тому що це зустрічалися власники. Вітіскоп. Спортивне відео.